Пойдемте, я вам покажу, кто у нас тут живет. Вот у нас курочки, свинки, тоже у нас их троє. Ганна хизується першими мешканцями волонтерської ферми. Три десятки курей, поросята, коза Зірка, качур та дві качки. Добру частину цієї живності волонтерам подарували селяни. У планах придбати ще кілька кіз та корову. Хочуть годувати хлопців сиром. Сподіваються, не буде проблем із яйцями. Одна з курочок вже облаштувала собі гніздо і висиджує курчат. А от це от гніздишка куриця несе яйця і садиться у нас, ну, в будущем будут цыплята. Волонтерить Ганна від минулого літа. Через брак часу довелося полишити у Павлограді власний бізнес. У неї була будівельна фірма. У найгарячіші місяці війни селила у себе вдома втікачів зі Сходу, а сама возила допомогу бійцям на фронт. Жінка не з чуток знає про постійні потреби солдатів, тож вирішила з іншими волонтерами власноруч вирощувати для хлопців харчі. От де от перепахано до посадки і... От туди, де перепахано, це теж все наш город. Зараз волонтери мають 2 гектари землі. Частину ділянки планують під городину, на іншій виростять корм для худоби. Перший бур'ян прориває журналістка місцевої газети. Тепер Ганя у цьому господарстві проводить увесь вільний час. Хвалиться здобутками. Прийнялася пересаджена полуниця. Знайшли там клубнику в бур'янах, пересадили. От тут є хороші кустики, от вже прийнялася. То есть сначала это был один, там два листочка, а сейчас уже это уже... Так, 1,85 м. 1,85 м. На 2,55 м. И еще дадим запуск. Да, выпуск 25 сантиметров. 25. А це майбутній загін для овець. Денис та Андрій на цій фермі – головні будівельники. Усі господарські споруди зводять власноруч. Потрібні будматеріали збирають по людях. Згодиться і старий шифер, і цегла, і дошки. Зараз ми накриваємо шифером. Так, і вже можемо, в принципі, запускати перших жителів. За місяць-другий волонтери ще планують відремонтувати стареньку хату на подвір'ї. Зроблять її у етностилі та запрошуватимуть у гості бійців на відпочинок. Розповідають, щойно почали облаштовувати хату, на їхнє подвір'я прилетіли лелеки. Сподіваються, це гарний знак і разом з птахами незабаром прийде і мир. Ольга Мостова, Олександр Довгалюк, програма «Вікна СТБ».